Доброго дня, діти! Я рада вас бачити. Зараз у нас ЯПС. Відкриваємо наші посібнички на сторінці 6. Давайте прочитаємо тему нашого уроку. Це природні зони України, а саме повторення. Ми вже з вами про це говорили, тобто будемо тільки просто все пригадувати, все, що ви знаєте. Давайте установимо відповідність. Це ми вже, в принципі, все це ми знаємо. Тобто, ви це все знаєте. Давайте знайдемо степова зона. Це що в нас? Так, степова зона – це у нас трав'яниста рослинність на чорноземах. Правильно, це степова зона. Природна зона лісостепу – це що в нас? Це там чергуються ділянки лісу і степу. Сама назва говорить сама за себе. Лісостепу, тобто ліс і степ чергуються. Ну і лісові природні зони – це рослинність, здебільшого листяні та хвойні дерева. Правильно, так, є. Далі ми з вами, так, зараз я це стру, виконаємо третє завдання. Точніше, виконаємо завдання, ось прочитай речення, закресли назву зайвої області, не користуючись картою. Я пропоную вам пригадати самостійно, тобто, не дивитися в карту. Ми вже з вами говорили про те, в яких областях розташована зона лісостепу. А ви просто погляньте на ці області і скажіть, яка тут зайва. Правильно, зайва тут Закарпатська. Я впевнена, ви відповіли так. Бачите, ми виконали це завдання без карти, тому що з картами ми вже працювали, ви вже повинні були запам'ятати. Переходимо далі. Наступне завдання у нас четверте. Тут треба буде проявити все, що ви пам'ятаєте, так, трішечки подумати. Але перед початком хочу вас запитати, як ви розумієте, що означає порівняти об'єкти? Тобто, що з цими об'єктами зробити? Так, тобто, треба нам що? Знайти однакове чи відмінне щось в цих предметах, їхні властивості, їхні плюси та мінуси, тобто порівняти їх. Так, правильно. Ну і давайте перевіримо себе, прочитавши слова за порядком чисел. Тобто порівняти – це знайти відмінні та однакові властивості об'єктів. Так, тобто, як я вам сказала, так у нас тут і вийшло. Бачите, тут трішки треба було подумати і швидко зреагувати, щоб прочитати послідовно. Тому що, бачите, тут у нас стоять слова так, як вони хочуть, так, як нам написали, але їх пронумерували. Тобто, в такому порядку я вам їх і читала. Переходимо до наступного завдання. Це п'яте. Це завдання, ось допоможіть квапці порівняти вивчені природні зони, ви виконаєте вдома, але не пересилати. Тут таке достатньо велике завдання, але ви його виконаєте вдома. І потім ми його перевіримо на наступному уроці. Так, ну і ми з вами повторили трішечки про природні семізони, а тепер ще давайте подивимося про стосування тварин до умов життя взимку. Можливо, якісь факти ви вже знаєте, можливо, ні. Ну, дивіться, перший у нас намальований ведмідь. Він у нас що? Впадає в сплячку. Так. Далі, це у нас жаба. Жаба у нас що робить? У неї заціплення. Тобто, вона в нас сидить вона ховається, тобто в неї відбувається заціплення. Якщо вам цікаво, що ж таке заціплення, тому що, я впевнена, що термін для вас цей новий. Можливо, хтось чув, можливо, хтось не чув. Але, в принципі, це ви будете вивчати вже потім в старших класах на біології, але, щоб ви розуміли, чому саме ми обрали жабу до заціпеніння, а не обрали, наприклад, того самого ведмідя, чи лисицю, чи зайця. Це такий стан, коли... Це такий стан, коли, от бачите, у нас ведмідь впадає в сплячку, а жаба, вона йде, вона там під водою собі робить такі, як, я не знаю, лунки, нірки, і там впадає також, як в якусь таку, знаєте, сплячку, тобто вона там, їй краще бути там.
Так, тобто це таке, ну це сплячка, та ж сама, але сплячка в жаб називається заціпеніння. Вони впадають також в сплячку, тобто вони не розмножаються, нічого. Вони просто собі заснули, сплять, а потім уже весною вони починають прокидатися, так, там, шукати собі пару. Ну, тобто, якось так. Так, ну, міграція в нас пташки, тобто пташки у нас мігрують, в принципі, так, я ось аж так зроблю. Так, дивіться далі. У нас зміна забарвлення. Всі знаємо, що зміну забарвлення в нас хто виконує? Кролик. Тобто цей заєць, кролик, вони змінюють шубку. Ну, запасання їжі восени також ми знаємо, хто це. Це у нас ховрах такий, бачите, який від'їв собі такий животик. Також поява печерського чепуху відбувається в пташок. У них це запасання підшкірного жиру, це в лисиці. А ось, бачите, у нас є осичі, бджілки. І з цих пристосувань тут ніяке до них, в принципі, не відноситься, тому що вони не впадають в сплячку. Тобто вони не сплять, вони просто знаходяться в вулику, коли вже зима. Вони не мігрують, у них не відбувається зацепеніння відбувається тільки в земноводних. Вони не запасають їжу восени, вони не змінюють забарвлення, в них немає печерського чепуху і також немає підшкірного жиру. Тобто, бачите, ось так. Бачите, я впевнена, ви дізналися багато чого нового, тому що якісь факти ви знали, а якісь ні. От. І сьогодні ще з вами вивчили, я вам пояснила, що ж таке заціпеніння. Так, ми переходимо далі до наступного завдання. Це прочитаємо зараз з вами уривок з твору Івана Нечуя Левицького «Хмари». Він тут буде описувати нам степ. Степ дуже часто описують письменники. І бачите, прикладом цього нам буде Іван Нечуй Левицький. Ну, творчість його ви будете вивчати вже в старших класах, а зараз ми просто ознайомимося з уривком з його твору. Уся зелена степова скатерть, скільки можна було скинуть оком, була ніби заткана квітками, червоними купами смілки, синіми дзвониками, жовтими степовими тюльпанами, фіолетовим соном і чепчиком. В траві ворушилася і тріщала сила коників і всяких кузок. Над степом в синьому небі бились та щебетали пташки. Край дороги бігали проворні ховрашки, і, побачивши людей, втікали в нори і сміливо виглядали звідтіль, піднявши вушка вгору. Весь зелений степ і синє кругле небо заливали проміння гарячого золотого сонця. Ось такий уривок із твору. Яка ж картина нам постала в твоїй уяві під час читання тексту? Тобто, коли я вам читала, що у вас одразу вам прийшло на думку, яка картина? Ну, мені спала на думку саме так степ, як його нам описував Іван Нечуй Левицький, такий він квітучий, багато квіточок, так, там ще були пташечки літали, цвіркуни були, тобто такий красивий, така пшениця була там. Ну, якщо це брати, наприклад, степ, ну, все таке красиве, голубе небо, так, були хмарки, сонечко світило, було тепло. Яка пора року була описана? Які ознаки допомогли тобі це визначити? Ну, тут описане було літо, тому що нам в цьому уривку було сказано про те, що вже були багато квіток було, тобто багато. Також щебетали пташечки, а вони, тобто, щебечуть взимку, ви їх практично не побачите, тобто вони ж іммігрують. Тому що витати вони також не будуть, так? Також ховрашки там були різні, які втікали від людей. Тобто, коли вже тепло, то все прокидається, всі рослини, всі тварини, все живе. Також нам сказали про те, що зелений степ, тобто зелений він якраз влітку, тобто трава там, да, все так засіяно, також сонце, воно проміння гаряче, тобто, а влітку якраз воно гаряче. І чому автор порівнює степ із скатертиною? Ну, тому що скатертина також така вся всипана, наприклад, квітками, така вся красива, і степ такий самий, він усипаний квіточками, яскравий, красивий, мальовничий, ну такий прям, дуже-дуже гарний. Все, на цьому наш урок закінчено.
Повторю, домашнє завдання виконуємо на сторінці 7, 8, 5 завдання. Ось цю велику таблицю ви виконуєте, потім ми з вами її на наступному уроці перевіримо. Все, до побачення, до нових зустрічей!